У Польщі створять центр з обслуговування та виробництва ракетних систем «Хаймарс». Про деталі ініціативи розповів міністр оборони країни Маріуш Блащак. Каже, що польський уряд вже домовився про це із компанією Lockheed Martin, виробником «Хаймарсів». Центр почне роботу вже до кінця цього року. Міністр наголосив, що користуватися ним зможуть і інші європейські країни, і в такий спосіб посилиться загальна обороноздатність Європи. Власні «Хаймарси» Польща замовила ще у 2019 році. Перші установки стануть на бойове чергування вже незабаром. Їх прибуття затримали через вторгнення РФ до України. Наприкінці року ми створимо у Польщі центр з обслуговування та виробництва установок «Хаймарс». Щось схоже ми вже раніше запустили для роботи з танками «Абрамс». Наша ідея полягає в тому, що послугами центру зможуть користуватися й інші європейські країни. Своєю чергою центр підвищить ефективність польського військово-промислового комплексу завдяки співпраці зі Сполученими Штатами. Лише спецтрибунал для покарання Росії – жодних гібридних утворень. Про це говорив президент України під час візиту до Нідерландів. Він зустрічався з політиками, а також із президентом Міжнародного кримінального суду. Про перебіг зустрічі детальніше розповість Нуна Стефанова. Володимир Зеленський із візитом у Нідерландах. Найперше відвідує Центр світового правосуддя – Міжнародний кримінальний суд. І зустрічається з його керівниками – президентом та секретарем. Цей орган уже розпочав розслідування злочинів, скоєних росіянами під час війни, і вже невдовзі відкриє свій офіс в Україні. Поки ж президент у Гаазі дякує МКС за роботу. Зокрема, і за ордер, виданий на арешт Путіна, якого сподівається побачити на лаві підсудних. Of course, we all want to see different Vladimir here. Звісно, всі ми хочемо бачити в Гаазі іншого Володимира. Володимира, який заслуговує на покарання за свої злочинні дії. І я переконаний, що ми це обов'язково побачимо, коли переможемо. І ми переможемо не лише на полі бою. Не лише проти цієї невиправданої агресії. Просто подивіться, як країни згуртувались навколо України, щоби допомогти українцям захистити себе. В основі цієї допомоги відчуття, що йдеться більше, ніж про допомогу одній країні, та більше, ніж протидії одному агресору. Зустрічаються з Володимиром Зеленським і високопосадовці. Це прем'єр-міністр Нідерландів, а також глава уряду сусідньої Бельгії. Політики, так само як і юристи, говорять про правосуддя і покарання, яке має понести Росія. Інакше повоєнний мир не буде надійним. Зеленський зазначає, що Україна робить для правосуддя усе можливе. У цьому ж запевняють українського президента іноземні колеги. Спільно вони підписали декларацію, де Бельгія і Нідерланди обіцяють підтримувати Україну на шляху до НАТО, посилювати санкційний тиск на Росію і сприяти відшкодуванню збитків, завданих під час війни. У документі прямо зазначено те, що безпека України украй важлива для НАТО. Глава нідерландського уряду наголосив, що підтримка Україні з боку його держави буде непохитною, зокрема й в наданні зброї. Хоча питання винищувачів є украй чутливим, але немає табу на таке постачання. І триває робота у цьому напрямі. Прем'єр Бельгії розповів про новий пакет допомоги Україні і вважає, що на цю допомогу мають піти і заморожені активи російського Центробанку. Від початку Великої війни Бельгія арештувала 180 мільярдів активів російського Центрального банку. Зараз ми вивчаємо всі можливості, щоб застосувати ці активи на користь України. Допомогти як на полі бою, так і для повоєнної відбудови. Бельгія готова відіграти в цьому головну роль разом з Європейською комісією. Ще з часів теракту на борту Боїнга MH17 ми знаємо, що справедливість не можна встановити одразу. Зі свого боку, Нідерланди зроблять усе можливе для досягнення справедливості в Україні. Попри те, скільки часу на це знадобиться. Під час зустрічі з главами урядів Володимир Зеленський розкритикував пропозиції створення гібридного трибуналу для покарання Росії. І заявив, що потрібен спеціальний трибунал. Ми будемо працювати без будь-яких гібридних форматів. Будемо працювати над конкретним трибуналом, щоб від відповідальності за свої злочини, вбивства, катування, як ми розуміємо, хто віддавав накази, щоб ці люди не були недоторканими. Для нас це дуже важливо, це одне з принципових питань.
Також у Гаазі відбулася зустріч президента зі спікерами Палати представників і Сенату Нідерландів. Володимир Зеленський подякував парламентарям за підтримку України, зокрема і за підтримку в питанні надання Україні статусу кандидата у члени ЄС. У межах візиту була й аудієнція українського президента у бельгійського короля. Нонна Стефанова, «П'ятий канал». Якщо законність розірвання договору оренди Києво-Печерської лаври з УПЦ МПС суд визнає чинним, то деякі семінаристи поки не знають, чи будуть виїздити з території заповідника. Принаймні, так відповів один із учнів семінарії. Кореспондентів «П'ятого каналу», які щодня працюють на території лаври, як російські церковники, так і зросійщені віряни зустрічають не надто радісно. Неохоче дають і коментарі. Але Олена Рибінська все ж таки від ранку намагалася поспілкуватися з відвідувачами лаври. Тож, Олена з нами вже на зв'язку. Чи чула сьогодні щось нове від прихильників УПЦ МП? Аню, буквально хвилину тому почула, що ми богохульники, що я не у хусті і що ми тут таке творимо. Я не зрозуміла, що, можливо, це сам процес увімкнення прямого. Загалом ми чули одні й ті самі наративи, власне, про канонічну церкву з тонусом ПЦУ, про те, що буцімто відбираються храми, а не голосує громада, і храми переходять до Православної церкви України. Один із семінаристів, до слова, дійсно сказав, що вони поки не виїздять і чекають, що їм скажуть вищі духовні чини. А ось одна із вірянок, з якою ми поспілкувалися, яка не відмахнулася від нас і, власне, захотіла поспілкуватися, ну, принаймні, можливо, захотіла, так скажу, але не відмовилася говорити на камеру. Ну, в неї були більш загальні оптічні такі вислови про мир, про всілякі блага, тобто без уточнення, без конкретики. І це ми теж чуємо дуже часто. Давайте вкотре послухаємо. Попросити за мир, за спасіння всіх нас, щоб був мир на Україні. Так ми молимось, і щоб святиня осталася в народу. Дай Боже всім здоров'я, миру, спасіння, благодаті Божої. Тому що благодать чувствується, дуже чувствується. Тому ще й от прикладалася, причащалася в ближніх пещерах. Дуже благодать велика. Просимо всіх святих Києво-Печерських, щоб вони з милості велись і помилували нашу Україну. Господі, поможи нам всім. Власне, поки ми ходили по території, сьогодні комісія не працювала Мінкульту, вони опрацьовують уже усі документи і усі попередні огляди майна заповідника, то, власне, перед нашим носом, так скажу, зачинили двері печер, хоча ми туди не мали заходити, ну, але, звісно, ми ж зацікавились, підійшли, намагалися щось попитати, але відповіді з-за дверей ми не почули. Дивимось.